3 мільйони компенсацій та довічне ув'язнення. Вінницький суд виніс вирок Анатолію Маліцу, обвинуваченому у вбивстві своєї родини – матері, жінки та двох дітей. Ця трагедія сколихнула Вінницю 31 грудня 2018-го, за кілька годин до Нового року. Судова тяганина тривала майже 2,5 роки. Врешті підозрюваного голову сімейства визнали винним у жорстокому вбивстві та винесли найсуворіший вирок – довічне ув'язнення. Деталі у сюжеті. Не підіймаючи очей та ховаючи обличчя від камер, Анатолія Малиця заводять до зали суду під наглядом конвою. Почути вирок приїхали родичі загиблих – мати та сестра його колишньої дружини. Потерпілі, вам зрозуміла суть вироку? Суд зачитував вирок кілька годин. Рідні загиблих не стримували сліз, адже вироку чекали 2 роки. Відколи у вбивстві матері, жінки та двох дітей головним підозрюваним став Анатолій. Самовинувачений за весь час не промовив жодного слова та навіть не підіймав очей. Суд вважає за неможливе застосувати до обвинувачення покарання у виді позбавлення волі на певний срок, як він представляє собою виключну небезпеку для суспільства. Шляхом довічного позбавлення волі відповідає вимогам справедливості щодо застосування покарання та відображає співміри злочину та кари, і тільки таке покарання буде необхідним і достатнім для його виправлення та попередження вчинення ним нових злочинів. Ця жахлива історія шокувала Вінницю 31 грудня 2018-го, за кілька годин до Нового року. Після тривалої сварки обвинувачений жорстоко розправився з власною родиною. Молотком до смерті він забив свою матір, дружину та 7-річного сина. 3-річна донечка від травм голови згодом померла у лікарні. Бригаду медиків до закривавленої родини викликав голова сімейства Анатолій Малиць, який спершу видавав себе за жертву. Втім, тоді ж Анатолія Малиця взяли під варту та оголосили йому про підозру. Свою вину він заперечував та намагався переконати слідство, що він психічно нездоровий. Однак експертизи довели, Анатолій свої дії усвідомлював та є осудним. Знаряддя злочину, а саме молоток, злочинець вивіз в іншу частину міста та викинув на сміттєзвалище. Понад 100 співробітників поліції займалися пошуком даного молотка, перевернули тони сміття, однак даний молоток було все ж таки знайдено, в подальшому на ньому виявлені сліди крові потерпілих. Судово-психіатричною експертизою було підтверджено, що наш підозрюваний чітко усвідомлював та керував своїми діями на момент вчинення злочину. Судова тяганина тривала майже 2,5 роки. Врешті Анатолія Малиця визнали винним у жорстокій розправі над родиною та винесли найсуворіший вирок – довічне ув'язнення. А потерпілим, сестрі та матері його колишньої дружини, суд зобов'язав виплатити компенсацію – 3 мільйони гривень. Суд вважає, що єдиним остаточним покаранням, яке буде достатнім і справедливим для обвинуваченого, і попередження ним нових злочинів, буде покарання у виді довічного позбавлення волі. Чому, на перший погляд, зразковий сім'янин, забезпечений та успішний програміст вчинив злочин, багато хто не розуміє і досі. За версією слідства, свою матір, дружину та дітей Малець вбив через стосунки з іншою жінкою, до якої він збирався піти в ту новорічну ніч. Однак підтримати вбивцю до зали суду не прийшов ніхто. Із зали суду Малиця доправили у СІЗО. Вирок набере законної сили через 30 днів. Саме стільки часу є у Малиця, аби подати апеляцію. Анастасія Антонюк, новини. Правда тут.